Види спорту для дітей. Волейбол – це колективний вид спорту, в ході якого дві команди змагаються на спеціальному майданчику, розділеному сіткою, направляючи м'яч в поле противника так, щоб він впав на землю або противник допустив помилку. При цьому для організації атаки допускається тільки три удари по м'ячу. Крім звичайного волейболу, існують і інші його різновиди – міні-волейбол, волейбол на снігу, пляжний, парковий тощо. Волейбол – надзвичайно активний вид спорту, пов'язаний з великими навантаженнями, оскільки більшість атакуючих і захисних дій відбувається під час вертикального стрибка високо над сіткою. В останні роки волейбол набуває все більшої популярності, особливо в Азії. Матч закінчується лише тоді, коли одна з команд виграє три партії. Чистою вважається перемога з рахунком 3-0. Теніс або великий теніс – це вид спорту, у якому грають двоє гравців один проти одного, або дві команди по два гравці в кожній. Команда проти команди на майданчику корті, поділеному навпіл поперечною сіткою. Мета гри – перекинути ракеткою м'яч через сітку на бік опонента так, щоб м'яч упав у межах майданчика суперника і той не зміг його відбити назад. Під час гри гравці використовують додатково ігрове спорядження – ракетку. Вона призначена для відбивання зміни напрямку і потужності польоту гумового тенісного м'яча. Матч виграє той, хто отримує найбільшу кількість перемог за сетами, відповідно до правил гри, що застосовується відповідно до статі, віку тенісиста і так далі. Основні компоненти тенісної техніки – біг, хват ракетки та удар по м'ячу. Надзвичайно важливо також спостереження за м'ячем і суперником і вибір правильної позиції на корті. Основа основ – тенісний крок, тобто спосіб переміщення тенісиста по корту. У сучасному тенісі розрізняють звичайний, перехресний і приставний кроки. Вибір кроку визначається ігровою ситуацією та місцем знаходження тенісиста на корті. Гольф – спортивна гра, в якій окремі учасники або команди змагаються, заганяючи маленький м'яч для гольфу в спеціальні лунки ударами ключок, намагаючись пройти відведену дистанцію за мінімальне число ударів. Під час гри удари по м'ячу здійснюються спеціальними ключками різного типу. Різні ключки використовуються для здійснення різного типу ударів. У спорядження гравця може входити не більше 14 різних ключок, що виготовляються у відповідності до певних стандартів. Важливим елементом спорядження в грі є спеціальний м'яч для гольфу. Такий м'яч має особливу конструкцію, що забезпечує йому механічну міцність відносно ударного навантаження та зменшення аеродинамічного опору при польоті в повітрі. У гольф грають на спеціальних полях, на яких зазвичай є 18 або 9 лунок. Великі турніри тривають 4 дні, і загальна кількість лунок, які треба пройти, зазвичай дорівнює 72. Гольф – один з найпопулярніших видів спорту і відпочинку у світі. В Україні поширений мало, але здобуває популярність з кожним роком. Шахи – інтелектуальна гра на спеціальній дошці, яку поділено на 64 світлі та темні клітини. Кожна сторона має комплект 16 фігур і пішаків. Гра здійснюється за встановленими правилами. В офіційних змаганнях час на обдумування регламентовано і передбачено використання годинник. Класика передбачає досить великий ліміт часу кожному гравцеві. Скажімо, 1,5 години на 40 ходів
потім ще 30 хвилин на певну кількість ходів тощо. Менша кількість часу – рапід, півгодини за партію, 15 хвилин на партію. Пліц – традиційно 5 хвилин кожному на всю партію. Як одна з найпоширеніших спортивних ігор сучасності, поєднує в собі елементи мистецтва, науки і спорту. Кожен гравець починає гру, маючи 16 фігур – одного короля, одного ферзя, дві тури, двох коней, двох слонів, а також 8 пішаків. Кожен з 6 типів фігур рухається по-різному. Найпотужнішим є ферзь, а найслабшим – пішак. Американський футбол – командний вид спорту з овальним м'ячем. Мета гри – просувати м'яч у бік залікової зони, на половині поля суперника і заробляти очки. М'яч можна нести в руках, кидати та передавати товаришам по команді. Очки можна заробляти різними способами, включаючи занесення м'яча в залікову зону, успішний пас в залікову зону або забитий м'яч між стійками воріт. Перемагає у грі команда, яка набрала більшу кількість очок на закінчення відведеного часу. Американський футбол став самостійним видом спорту наприкінці 19 століття. Існує кілька інших різновидів американського футболу – канадський футбол і язальний футбол. У 1869 році в штаті Нью-Брансвік дві команди вирішили зробити навпаки – зіграти в регбі ногами. Саме цю подію вважають початком зародження американського футболу, тобто суміші футболу і регбі. Кінний спорт – це технічно складна дисципліна, індивідуальний вид спорту, в якому високого результату можна досягти через взаємодію людини і коня. Під час їзди вершник взаємодіє з конем, керує ним за допомогою переміщення своєї ваги, руху ніг, натягом або ослабленням поводів, силою голосу. Перед участю у змаганнях кінь повинен пройти підготовку. Міжнародна федерація кінного спорту офіційно визнає 7 видів кінного спорту, але в Україні популярні лише 2 з них. Гірськолижний спорт – загальна назва для кількох зимових спортивних дисциплін, у яких спортсмени змагаються за найшвидший спуск із гори на лижах спеціально підготовленою трасою. Гірськолижний спорт користується великою популярністю як вид активного відпочинку. На відміну від лижних перегонів, у гірськолижному спорті використовується кріплення з фіксованою п'яткою. Гірськолижний спорт включає в себе змагання із спеціального слалому, гігантського слалому, супергігантського слалому, гірськолижної комбінації та швидкісного спуску, які належать до швидкісних дисциплін. Інша група дисциплін об'єднана під загальною назвою – фрістайл. В цих дисциплінах важлива не тільки швидкість, а й суддівська оцінка якості виконання. Стрільба з лука – мистецтво та спорт, що полягає у вмінні стріляти з лука у ціль стрілами. Саме він удосконалювався протягом усієї своєї історії, впродовж тисячоліть стаючи дедалі ефективнішим інструментом для полювання чи ураження інших цілей. Однаково високим попитом користувався мисливський лук серед воїнів і захисників, та звісно ж мисливців, щоб витримувати сутички з будь-якими супротивниками. Сьогодні стрільба з лука – це не тільки про полювання і точно не про війни, а про спорт. Стрільба з лука на Олімпійських іграх – це популярна дисципліна, на якій спортсмени змагаються в точності стрільби. Переможцем стає конкретний спортсмен або команда, які змогли набрати найбільше очок. Незалежно від формату, саме стрільба з лука пробуджує азарт, відчуття адреналіну та дух суперництва. Бадмінтон – олімпійський вид спорту, в якому 2 гравці або 2 команди по 2 людини змагаються між собою. Бадмінтон входить в число самих енерговитратних видів спорту. Мета кожного з гравців або команд – перекинути ракеткою волан на сторону суперника так, щоб суперник не зміг його відбити.
Щоб було зараховано очко, волан повинен торкнутися майданчика суперника. Бадмінтон розвиває швидкість, спритність, силу, збільшує витривалість, а також змушує рахувати удари суперника і напрямок польоту воланчика. Існує два типи воланів – пластикові та натуральні пір'яні. Пластикові волани підходять більше для любителів і для деяких видів тренувань. Стандартом для змагань і тренувань професійних спортсменів, як правило, є пір'яні волани. Велосипедний спорт – це переміщення по землі з використанням транспортних засобів – велосипедів. Велоспорт – одна з популярних форм рухомої активності, зміцнює легені та серце і, звичайно, м'язи ніг. До велоспорту входять такі дисципліни, як гонки на треку, шосе, пересіченою місцевістю, баунті-байк, змагання з фігурної їзди та гри в м'яч на велосипедах, велополо та велобол тощо. Велоспорт також є частиною такого виду спорту, як тріатлон. Основна мета гоночних дисциплін – найшвидше подолання дистанції. Як вид спорту, велосипедний спорт керується Міжнародним союзом велосипедистів, що має штаб-квартиру в Швейцарії. Баскетбол – спортивна командна гра з м'ячем, який закидають руками в кільце із сіткою, закріпленою на щиті над майданчиком. Баскетбол є олімпійським видом спорту. Грають дві команди по 5 осіб на майданчику. Переможцям визнається команда, якій вдалося більше число разів закинути м'яч у кошик супротивників. Тривалість гри – 4 періоди по 10 хвилин. Історія баскетболу почалася в недалекому 19 столітті. У Сполучених Штатах Америки молодий викладач доктор Джеймс Нейсміт в 1891 році намагався зробити уроки гімнастики більш цікавими і живими. До поручнів балкона він прикріпив два фруктові кошики і запропонував своїм учням закидати в них футбольні м'ячі. Цікава гра тільки здалеку нагадувала сучасний баскетбол. Та команда, яка закинула більше м'ячів і була переможницею. Але тим не менш, Джеймс Нейсміт вважається тією людиною, хто придумав баскетбол. Мотоспорт або мотоциклетний спорт – це технічний вид спорту, який ширший за своїм поняттям, ніж звичайна їзда на мотоциклі. В основі цієї дисципліни – взаємодія спортсмена з різною мотоциклетною технікою. Мотоциклетний спорт входить до переліку офіційно визнаних неолімпійських видів спорту в Україні. Мотоспорт не представлений на Олімпійських іграх, однак заявлений до програми Всесвітніх ігор. Розвитком цього виду на наших теренах займається Федерація мотоциклетного спорту України. Футбол – командний вид спорту, в який грають дві команди по 11 гравців зі сферичним м'ячем. Близько 250 мільйонів чоловіків і жінок із більш ніж 200 країн грають у футбол, що робить його найпопулярнішим у світі видом спорту. Футбол – це олімпійський вид спорту. У футбол грають на прямокутному полі з воротами на кожному кінці. Мета гри полягає в тому, щоб забити м'яч у ворота протилежної команди. Гравцям не дозволено торкатися м'яча руками, поки він перебуває в грі, якщо вони тільки не вратарі. Інші гравці здебільшого використовують свої ноги, щоб завдати удару або передати м'яч, але можуть також використовувати голову і тулуб. Команда, яка забиває більше голів до кінця матчу, виграє його. Якщо жодна команда не забила м'яч або рахунок однаковий, то оголошується нічия, або гра переходить у додатковий час, або пенальті, залежно від формату змагань. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки.